Життя навколо Арсеналу. На Чернігівщині люди повертаються до своїх осель. Мільярдна енергонезалежність. США хочуть допомогти Європі боронитися від Росії. Один із найсильніших за всю історію. Ураган Майкл дістався американського узбережжя. Про це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Знову втрати в українському війську. Двоє бійців підірвалися на міні і загинули. Ще двох армійців втратили унаслідок ворожих обстрілів. Троє вояків зазнали поранень. Попередньої доби російські окупанти майже три десятки разів атакували позиції об'єднаних сил. Поблизу Травневого ворог накривав вогнем із мінометів 120-го калібру та БМП. А в районі Золотого та Гнутового застосував протитанкові ракетні комплекси. Крім того, по оборонцях Гнутового цілив снайпер. За даними розвідки, протягом доби шістьох окупантів знищено, ще десятьох поранено. Бойовики обстріляли патруль ОБСЄ біля Донецької фільтрувальної станції. Напередодні в день біля Кам'янки вони відкрили вогонь із стрілецької зброї по позиціях українських військових. Під кулі потрапили спостерігачі, які моніторили безпекову ситуацію під час перезміни персоналу фільтрувальної станції, повідомили у спільному центрі координації вогню. Там підкреслюють, бойовикам було достеменно відомо, що саме в цей час у цьому районі перебуватиме патруль ОБСЄ. Таким чином окупанти порушили гарантії безпеки, які надаються сторонам на час проведення такої процедури. Наслідки вибухів під Ічнею в інтернеті оприлюднили відео. Кадри зафіксували представники чернігівської спільноти «Національні дружини». Спершу вони брали участь у евакуації, а тепер допомагають місцевим жителям відновлювати пошкоджені обійстя. На відео зруйновані будинки, поламані дерева та понівечені осколками автівки. Посеред вулиці чимало нерозірваних снарядів. Сапери ДСНС обстежують прилеглі території. У радусі 16 кілометрів на ранок зібрали понад 430 боєприпасів, які ще могли здетонувати. За даними Міноборони, 70% адміністративної території Арсеналу розміновано. На кількох ділянках, які ще тліють, час від часу лунають поодинокі вибухи. Приблизно 1-2 на годину. На Чернігівщині місцеві жителі потроху повертаються додому та беруться власноруч відновлювати понівечені оселі. З людьми поспілкувався наш кореспондент Даніл Снісар. Він готовий нам розказати подробиці. Вітаю, Данило. Наскільки масштабні руйнування від вибухів? Чи отримують місцеві мешканці якусь допомогу? Вітаю, Олександре. Ну, почну з того, що навколо військової бази дійсно тривають розмінувальні роботи. Сапери вивозять уламки боєприпасів, які розлетілися в результаті вибухів на кілометри. Хоча й пожежа там ліквідована на артскладі, ми чуємо поодинокі вибухи. За годину таких ми зафіксували 4. Люди почали повертатися до військового містечка, яке розташоване впритул до військової частини. Там, власне, живуть люди, які обслуговують і працюють на цій військовій частині. І перше, що вони бачать, це своє понівечене житло, розбиті вікна, вибиті двері. Люди просто зі сльозами на очах і не знають, власне, що робити далі, тому що вночі вже доволі прохолодно, і як провести наступні дні до того, як відремонтують своє житло, вони не знають. Зайшла в квартиру, самі бачите, що робиться. Вікна повибивані, штори пообрівані разом із палками. Оце у спальні, у залі. На кухні вікна повибивані. Горшки з цвітами попадали, я попіднімала, зараз буду робити уборку. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що до своїх осель доїжджали самотужки. Місцеві чиновники не надали людям жодного транспорту, аби дістатися із місць тимчасового перебування до своїх осель. Тож зараз розповідають, що немає жодної гуманітарної допомоги, магазини не працюють, ні хлібини, тільки вода є в оселях, ні газу, ні електрики немає, кажуть. Нема ні газу у нас, ні світу немає. Тобто люди голодні, нема ні нагріть, ні нічого. А ніхто нічого не подвоз, хліб там? Та оце, що вам далі кажуть, вчора відкривався один магазин, а сьогодні оце не знаю. Все. Нема гуманітарки, щоб здавало ходило, там провіряли. Нема де нікого.
Під'їзди у 16-кілометрову зону ураження залишаються заблокованими, пропускають тільки жителів, які можуть підтвердити, що дійсно проживають у населених пунктах поблизу військової частини. Вчора в Нацполіції повідомили, що створили 10 оперативних груп, які будуть за викликом місцевих жителів виїжджати на до їхніх оселі фіксувати пошкодження майна. До того ж, вони будуть слідкувати за випадками мародерства. За сьогоднішній ранок і вчорашній вечір таких випадків зафіксовано 9, так повідомляли ЗМІ, хоча жоден з них так і не підтвердився. Наразі це вся інформація, ми продовжуємо слідкувати за подіями на місці і деталі розповім вже у сюжеті о 17:40 у випуску новин. Олександре. Дякую, Данило. Данило Снисар про події на Чернігівщині. Стрілянина у Харкові. Ввечері невідомі відкрили автоматичний вогонь по місцевому спортклубу. Поранений бізнесмен, який саме в цей час виходив із закладу у супроводі своїх охоронців. Його шпиталізували. Ніхто із перехожих не постраждав. У місті оголосили план перехоплення сирена. В поліції припускають, це був замах саме на потерпілого підприємця. Ми працюємо з можливими очевидцями або свідками. Встановлено, що стрільба велась з іншої сторони дороги. На даний час слідчими кваліфіковано вже через статтю 15, статтю 115, тобто замах на умисне вбивство. Стріляли на Херсонщині, двоє людей поранені. Як повідомили у поліції, інцидент стався на трасі Херсон-Феодосія. Нападники відкрили вогонь з однієї автівки по іншій. Випустили щонайменше 19 куль. Місцеві журналісти з'ясували, в обстріляному легковику їхав херсонський аграрій Андрій Федоренко. Другий потерпілий – його охоронець. Їх обох вже прооперували, підприємець наразі у важкому стані. Зловмисники на автомобілі зникли на відомому напрямку. На території області був введений оперативний план «Сирена». З місця події поліція вилучила гільзи, які направлені на дослідження для встановлення типу зброї. За фактом замаху на умисне вбивство відкрите кримінальне провадження. У Чернівцях затримали банду, яка грабувала валютників. Слідчі встановили, що підозрювані діяли за напрацьованою схемою, ретельно вивчали графік та маршрут своїх жертв. Потім підстерігали, відбирали кошти і втікали на автівках. Затримали зловмисників саме під час нападу на чергового валютника. Правоохоронцям відомо про 10 таких епізодів, а загальне награбоване слідчі оцінюють у 30 мільйонів гривень. Затриманим світить до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині затримали двох місцевих жителів, які зберігали вдома бурштин на 280 тисяч гривень. Майже 33 кілограми каміння правоохоронці вилучили під час обшуків у селі Тинне Сарнівського району. В одному з господарств також знайшли мотопомпу та пожежні рукави, які зазвичай використовують копачі. На Хмельниччині вихователь санаторію, який знущався з дітей, звільнився. Після гучного скандалу, коли стало відомо, що один із працівників закладу змушував дітей стояти на колінах, туди з провіркою навідалася комісія з області та поліція. Вихователя відсторонили від роботи на період розслідування, та він сам написав заяву про звільнення. Подробиці далі в сюжеті. Ось це фото потай зробив 12-річний Борис. Діти стоять на колінах з піднятими руками. Хлопець зателефонував мамі і поскаржився, що вихователі із них знущаються. А от керівництво запевняє, нічого про це не знають. Мовляв, діти самі влаштували цю сцену задля забави. Ніяких актів насилля, ні морального, ні фізичного в нашому санаторії ніхто над дітьми не здійснює. Можливо, вони хотіли комусь помститися, можливо, комусь хотіли насолити. Може, їх щось не влаштовувало. Після цього більшість батьків забрала своїх дітей додому. Андрій залишився. Каже, сам на колінах не стояв, але начебто бачив, як усе відбувалося. І точнісінько повторив слова завідувачки. Повів їх просто в коридор, сказав, подумати над своєю поведінкою. Сам десь відійшов, чи покурити, чи десь кудись відійшов. Вони всі на коліна поставали і почали фоткатись. Він прийшов, каже, що ви робите? А ми бавимося, каже. А от 11-річний Артем, він є на фотографії, розповідає зовсім інакше. Каже, так вихователь вирішив покарати хлопців за те, що ті бешкетували. Ми дуріли подушками. Ми потім, він прийшов, вивів нас і поставив нас на коліна.
і сказав підняти руки догори і стояти, хто? Поки він не прийде. Олексій Васильов. Та фото – це не все фото. Там ще з іншої сторони на стінкою ще всі стояли, ще там багато було дітей. Артем навіть зізнався, що педагог ще й шарпав його за одяг, ображав принизливими та лайливими словами, а наступного дня просив нікому про це не казати. Перед цим, як приїхала поліція ввечері, в цій ночі, він, типа, до мене прийшов і сказав, щоб цього, щоб я, типа, збрехав, що ми, типа, він нас вивів на коридор, сказав, щоб ми заспокоїлися. Він пішов покурити, а ми, типа, спеціально стали і з цього сфотографувалися. Але розповісти про все поліції Артем не зміг. За словами хлопця, коли приїхали правоохоронці, вчителі наказали йому сидіти тихо. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України. Це побої і мордування, проводиться перевірка. Станція статті передбачає до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк. Але якщо провину педагога доведуть, уникнути відповідальності йому не вдасться, запевнили правоохоронці. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал Інтер, Хмельницька область. У Кропивницькому триває операція «Спіймай палію листя». Поліція разом із дружинниками за допомогою дрону пильнують на містян, які розводять незаконні багаття. Адже це забруднює повітря і небезпечно для здоров'я. Та чи розуміють самі люди, якої шкоди завдають? Дивіться далі. Смог та характерний їдкий дим. Тут, в одному з приватних секторів міста, люди масово палять листя. Спецінспектори запускають дрон. Перше багаття виявили на городі цієї літньої жінки. Та вона виправдовується, мовляв, іншого виходу не бачить. Я сиджу, а що мені робити? Оце мусорка забере, скільки бур'яну, скажіть, будь ласка. Якщо люди і далі так боротимуться з осіннім листям та бур'яном, це загрожує серйозними наслідками, застерігають інспектори. Окрім того, що забруднюється повітря, дим може викликати хронічні захворювання дихальних шляхів. Виділяє, як коли при спаленні листі, та також і бур'яну, і побутових відходів, виділяється токсичний газ. Дим, він же ж не знає, думаю, він собі розходиться. Тому ми тут в таких випадках складаємо протокол, навіть якщо на городах палять. Та для більшості це не аргумент. Тому до інспекторів та їхніх зауважень люди ставляться вороже. Люди реагують по-різному. Люди реагують, але ж перед законом всі рівні. Є і фізична, і словесна, і собак, буває, спускають. По-різному є. Моральний тиск, фізичний тиск, таке інше. Але ми не здаємося. Відро листя я спалила, ну то що? Мені нема куди його зараз діти. Вітер розмітає, розкидає все. Не палити, а утилізувати, як і будь-яке інше побутове сміття, закликають у міській спецінспекції. На полігон твердих побутових відходів. Громадянам міста лише потрібно пакувати листя, садово-городні відходи, тверді побутові відходи, гудення від картоплі та інших городних рослин в пакети, в мішки і виносити у такі місця збору його за безконтейнерною схемою. За цей рейд інспектори склали з десяток адмінпротоколів. Далі їх розгляне комісія. За спалювання сухостою винуватці можуть зобов'язати сплатити штраф від 340 до 1360 гривень. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Британія прикинула в Європу війська та бойову техніку. До Нідерландів направили 1200 армійців і 6 сотень одиниць техніки. Наступне місце призначення для них – Норвегія. А 25 жовтня військовослужбовці братимуть участь у навчаннях НАТО, найбільших за останні роки. Їхня мета – перевірити готовність Альянсу протистояти Росії. За легендою, союзники мають відпрацювати маневри на випадок окупації частини Норвегії, вигаданої державою-агресором. Велика Британія закликає організацію із заборони хімічної зброї внести новічок до списку заборонених речовин. Офіційний Лондон переконаний, що це покращить міжнародну безпеку. Саме новічком у березні цьогоріч російські спецслужби отруїли колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. Пізніше дії речовини зазнали двоє британців, жінка померла. Британський уряд покладає відповідальність за отруєння на Росію. Генсек Ради Європи вперше заговорив про можливість виключення Росії з цього органу.
такі санкції проти РФ можуть запровадити за несплату членських внесків. Про це Турбьорн Ягланд заявив під час дебатів щойно щодо майбутнього Ради Європи. Росія вже понад рік не платить внески. Тож, відповідно до статуту, такого члена необхідно вивести зі складу, заявив Ягланд. Офіційно слово свою позицію він пообіцяв представити на зустрічі Комітету міністрів Ради Європи наприкінці тижня. У Сенаті США хочуть додатково виділити 1 мільярд доларів, щоб зменшити вплив Росії на ЄС. За документом, гроші інвестуватимуть у приватні та державні енергетичні проекти у Європі. Автори законопроекту зазначають, Москва використовує панівне становище на енергетичному ринку, щоб підірвати західні інституції. Усе для того, аби ті не змогли протистояти режиму Путіна. Тож, вклади, на їхню думку, допоможуть гарантувати енергетичну безпеку в Європі. Правоохоронці США заарештували чоловіка, який планував теракт у Вашингтоні. Пол Розельфельд планував підірватися у центрі американської столиці у день проміжних виборів до Конгресу. За даними слідчих, підозрюваний прихильник методу голосування, за яким політики обираються жеребкуванням. Теракт хотів скоїти, щоб привернути увагу до цієї ідеї. Під час обшуку помешкання заарештованого поліцейські виявили 90-кілограмову бомбу. Розельфельда звинувачують у незаконному виготовленні та перевезенні вибухівки. За кожним пунктом йому загрожують до 10 років позбавлення волі. Ураган Майкл дістався американського штату Флорида. Загинула одна людина. Швидкість вітру сягала 250 кілометрів за годину. Вітер поторощив дахи і вікна, повиривав дерева. У деяких районах зливи затопили будинки. Для боротьби зі стихією влада Флориди відрядила 4,5 тисячі військових і рятувальників. Метеорологи присвоїли Майклу четверту категорію з 5 можливих. Нині він наближається до сусіднього штату Джорджії. Федеральне агентство з управління надзвичайних ситуацій припускає, цей ураган може стати найсильнішим за усю історію метеоспостережень. У свої 64 проходжу таке вперше. Я працював на електроенергетичну кампанію і бачив багато руйнівних штормів. Але цей найгірший з усіх. Подивіться, що накоїв ураган. Він потрощив дерева, ніби зубочистки. Я радий, що вижив. Розумні турнікети запрацювали в аеропорту Дубая. Їх встановили, щоб зменшити черги і пришвидшити проходження паспортного контролю. Тепер ця процедура триває лічені секунди. Достатньо прикласти документ до екрана, пройти через сканер і повз камеру, котра розлічає обличчя. Технології тестуватимуть місяць. Наразі вони працюють лише для пасажирів першого і бізнес-класу. У 90 за кермом. У Японії це не дивина. Навіть автомобільні новинки розробляють спеціально для водіїв поважного віку. Які технічні інновації впроваджують та з якими проблемами стикаються ветерани автомобільних доріг? Дивіться далі. 80-річний Йорі Міхо випробовує нову розробку японських автовиробників. Машина автоматично зупиняється за кілька метрів від картонного муляжу, хоча педаль газу затиснута. Це нерідко стає причиною аварій на дорогах за участі водіїв поважного віку. Ті, хто і далі сідає за кермо в нашому віці, неминуче потраплять у халепу. Думаю, краще вчасно полишити цю справу, щоб не накоїти лиха. Та в країні довгожителів відмовлятися від чотириколісного залізного коня літні водії не поспішають. Нерідко за кермом можна побачити 80, а то й 90-річних японців. Утім, в уряді непокоїться. Такі автомобілісти спричиняють багато ДТП. За офіційною статистикою, більше половини. І це не дивно, адже водіїв старших за 65 удвічі більше, ніж молодих. Мені трохи страшно сідати за кермо, коли я знаю, що будь-якої миті можу потрапити в жахливу аварію. Тож японські виробники машин розробляють розумні автівки. Останнім часом здебільшого підлаштовують їх під потреби пенсіонерів. Додають автоматичну систему гальмування, педалі, які реагують, коли їх затискають занадто довго, рухливі сидіння, щоб легше було сідати в автомобіль і виходити з нього. Багато хто шукає компактні автомобілі, у яких кращі безпекові функції.
До того ж, за новими законами, автомобілісти, яким виповнюється 75 років, зобов'язані поновлювати свої водійські права і складати спеціальні тести. Торік, після запровадження такої процедури, виявилося, що 60 тисяч водіїв мають симптоми деменції, поширеного в похилому віці розумового розладу. Утім, охочих залишатися за кермом не меншає. Аби потрапити на курси для літніх водіїв, зараз треба чекати 2 місяці. Минулого літа ще можна було записатися без проблем, а тепер вільних місць уже немає. Японія – країна, що старіє ледь не найшвидше у світі. Середня тривалість життя – майже 85 років. І протягом останнього часу цей показник і далі зростає. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Токіо після переїзду відкрився найбільший у світі оптовий рибний ринок. Через Олімпійські ігри, які у 2020 році відбуваються у японській столиці, з центру його перемістили на околицю. На попередньому місті у районі Тойсу місцева влада вирішила обладнати паркувальний майданчик. Робота ринку почалася з продажу тунця. На нове місце скажуться постачальники. Кажуть, дороги до базару завузькі для вантажівок, а продавці побоюються, що врятують клієнтів. Проти гендерної нерівності в ізраїльському Тель-Авіві кількадесят людей, в основному жінки, виступили проти зустрічі Ангели Меркель тільки з чоловіками. Минулого тижня німецька канцлерка була в Ізраїлі з візитом і бачилася з представниками сфери високих технологій, винятково з чоловіками. Протестувальниці позували перед камерами з картонною фігурою Меркель. Після інциденту ізраїльське міністерство закордонних справ пообіцяло, що відтепер вони звертатимуть увагу на кількість жінок на таких зустрічах. У Канаді 6 іноземців складали присягу громадянина на даху хмарочоса у Торонто. Таку процедуру влаштувало Міністерство імміграції. Участь брали представники 6 різних країн, серед них і українка. Клятву виголошували, стоячи на краю даху на висоті 553 метри, прив'язані страхувальними тросами. В канадському уряді вирішили, що така церемонія надовго запам'ятається новоспеченим громадянам. У Чилі марокканський канатоходець прогулявся металевим дротом на висоті 75 метрів. Мустафа – небезпека. Такий псевдонім має акробат без страхування, пройшов півсотні метрів між двома хмарочосами в столиці країни Сантьяго. Знизу за ним спостерігали десятки людей. Мустафа вже має гіннесівський рекорд. 8 років тому в Іспанії він ходив по канату на висоті 180 метрів. Мета цього перформансу – привернути увагу до чилійських циркових талантів. Друге життя затонулого судна. Танкер, що пішов на дно біля узбережжя Франції 40 років тому, перетворився на улюблене місце для дайверів. Пірнати сюди приїжджають з усього світу. Американський танкер «Амокко Кадіс» у 1978-му сів на мілину і розколовся на 3 частини. Тоді трапився один із найбільших витоків нафти в океан. Від чорних плям водну поверхню чистили 3 місяці. На цьому поки що все. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь до завтра. Приємного дня.